Такої квартири ви ще не бачили. Стильна, однокімнатна з дизайнерським ремонтом біля міського озера. В цій квартирі все продумано до деталей. І зараз я вам покажу, наскільки вона ексклюзивна та цікава. Мене дуже здивувало те, що знаходиться за ось цими дверима. Так, до речі, це двері прихованого монтажу з дзеркалем. Отже, 3, 2, 1. І шикарніший диван. Однокімнатна квартира біля міського озера з дизайнерським ремонтом, повністю укомплектована меблями, технікою. При вході дзеркало з підсвіткою. Оп. І великий гардероб. Тут достатньо місця для всіх ваших речей. Кухня повністю укомплектована.